На Філіппінах ліквідовують наслідки потужного землетрусу. Стихія сколихнула південь країни напередодні. Загинули щонайменше троє людей, серед них дитина. Шестирічну дівчинку причавила стіна. Травмованих 14. Підземні поштовхи також зруйнували триповерхову продуктову крамницю. Всередині були люди, зараз їх шукають під уламками. Сотні будівель у регіоні знеструмлені, порушене транспортне сполучення, зруйновані автошляхи. За останні два місяці це вже четвертий землетрус на Філіппінах.